Доброго дня, шановні. Ось, власне, кияни розповідають, що деякі питання кол-центру вдається вирішити, але є не усі. Чому так виходить? Яка взагалі процедура? Можете пояснити? Ну, дійсно, я тільки що почув для себе таку важливу інформацію. Додатково хотів би сказати, що якщо хтось із операторів говорить про те, що в нас немає інформації, або ми не можемо допомогти, це точно неправильна позиція цього оператора. І залишайте звернення, скарги, кожен індивідуальний випадок такий ми розглянемо. І ще раз наголошую, що він індивідуальний. Що стосується самої процедури залишення звернення, після того, як до нас телефонують мешканці Києва, звичайно, ми намагаємося дати повну інформацію для того, щоб в той самий момент вирішити питання і людина залишилась задоволена. За минулий рік ми лише таких роз'яснень за допомогою нашої бази Вікі 1551, яка є на сайті, можете ознайомитись, ми надали 880 тисяч роз'яснень. Всі інші роз'яснення, які не можна одночасно вирішити, потребують додаткового вивчення, розподіляються на відповідних виконавців. Контактний центр має таких виконавців в районах, департаментах, в комунальних підприємствах більше ніж 1800 організацій. Наше завдання – оперативно проінформувати про таку проблему та проконтролювати якість її виконання шляхом звернення до людини, для того, щоб вона підтвердила, що питання не вирішено. В разі, якщо воно вирішено неефективно, ми повторно відправляємо в роботу та намагаємося відсоток ефективно вирішених питань зробити. В деякі місяці вони доходять до 90% позитивно вирішених, загальне по року 84% позитивно вирішених звернень. От ви називали, пан Дмитро, ви називали цифру вашої статистики, але от можете сказати, власне, скільки проблем киян вдається вирішити і які найчастіше найболючіші і найчастіше, які заявки все ж таки найбільше постійно викликають в мешканців Києва? Пандемія, яка дуже сильно вдарила по всім сферам життя в минулому році, і продовжує це здійснювати в цьому році, звичайно, внесла зміни і в структуру самих звернень мешканців Києва. Так, як і в всі роки, найбільше питань – це питання, які стосуються житлово-комунальної сфери. За минулий рік ми отримали і взяли в роботу більш ніж 533 тисячі заявок щодо житлово-комунальної сфери. Це такі питання, як опалення, як і гаряча вода, прибирання території, інше питання пов'язані з житлово-комунальною сферою. В той же час значно збільшилась кількість питань, пов'язаних з соціальною сферою. Це питання ковіду, карантинних засобів, питання отримання соціальної допомоги під час локдауну, підтримки людей, які є вразливими, пенсіонери. Зокрема, для точних цифр скажу вам лише один показник. За минулий рік до нас звернулося 48 тисяч пенсіонерів для отримання продуктових наборів під час локдауну. І всі ці питання, якщо людина мала право, це майже 99% таку соціальну допомогу отримали. Тобто нашу службу контактний центр 1551 вже не сприймають як диспетчерський центр, її сприймають як комунікацію з міською владою. І тому дійсно ми над цим працюємо, ми враховуємо ті зауваження та пропозиції мешканців, яких також знаходить багато, для того, щоб ставати кращими. І ми над цим постійно працюємо. Пане Дмитро, ну от, власне, в нашому сюжеті ви також почули, точніше, перед тим, як ми з вами почали спілкуватися, я говорила, що дуже багато мешканців нарікають на те, що досить невелика кількість операторів кол-центру. Чи плануєте ви все ж таки розширювати ваш штат? Я хотів би сказати, що над цим питанням ми працюємо, і, можливо, це люди телефонували в якісь пікові навантаження. Тому що звичайний прийом телефонних дзвінків за добу у нас відбувається в розмірі десь 4 тисячі дзвінків. Але, звичайно, бувають пікові навантаження, де така кількість доходить до 18 тисяч телефонних дзвінків. На сьогоднішній день, особисто перед ефіром, я перевірив
скільки часу треба чекати, це не більше півтори хвилини. І загальна статистика показує, що в межах до трьох хвилин щоденно можна зв'язатись з операторами. Наша основна задача не збільшувати операторів. Наша основна задача працювати над якістю їхньої роботи, над базою знань, для того, щоб вони могли одразу надати відповідь та компетентно відповісти на питання, які турбують мешканців. Проводити постійні навчання, проводити контроль за цими операторами. І саме цей комплекс заходів ми щоденно робимо. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.